Нещодавно закінчилася перевірка фінінспекції діяльності роботи управління фінансової діяльності роботи управління освіти за 2013-2015 роки. Було виявлено ряд порушень на загальну суму порядка 900 тисяч гривень. Основна така стаття, основне порушення фінансове, яке було виявлено, це, як ви знаєте, послуги харчування надають нам незалежні структури, ті, які виграють тендер на послуги харчування в наших школах. І от за використання зверхлімітів електроенергії, газу, вони повинні були сплачувати на рахунок управління освіти, ці оплати не були здійснені. Мова йде про 2013, наголошую, рік, мотивуючи тим, що рішенням виконкому за той період були звільнені вони від сплати обов'язковості комунальних платежів в межах ліміту, ну а зверх ліміту ніби як мали якісь вони своє бачення, тому відповідно і не платили. 700 тисяч було цих платежів, з них 200 тисяч вже погашено. На даний момент цифра несплати складає 500 тисяч гривень. З них 350 тисяч – це наше комунальне підприємство харчування учнів, яке, взагалі кажучи, два останніх роки програє тендер на надання цих послуг. І в 2015 році вони вже не надавали такі послуги, і в 2016 так само вони програли тендер і не беруть участі в процесі харчування, в наданні цих послуг. Тобто мова йде про ту діяльність, яку вони здійснювали в 2013 році, ще в 2014. Наскільки мені відомо, там на рахунку є ці кошти, зверх 200 тисяч гривень є на рахунку. Відповідно, вони виставлені їм рахунки, вони оплатять. Інші чотири надавачі послуг, які фігурують, там суми невеличкі, так само написані претензії. Тобто, якщо вони не будуть сплачені в, скажімо так, в добровільному порядку, ну, то тоді будемо звертатися до суду, щоб з них стягнули ці кошти, оскільки підприємства є реальні, діючі, з коштами на рахунках, то відповідно мають можливість сплатити.